Один із найстаріших дитячих журналів України «Барвінок», який має 90-річну історію, припиняє роботу. Про закриття повідомила редакція видання в червневому випуску. У своєму поясненні працівники зауважили, що головною причиною стало масове занурення дітей у віртуальний світ, натомість друковані зразки виявились неактуальними. Дитячий часопис засновано в 1928 році в Харкові. Тоді він називався «Жовтеня». Після воєнної перерви в 45-му відновили часопис вже в Києві під новою назвою. А з 89-го головним редактором «Барвінка» був Василь Воронович. Сукупний наклад за більш як 86 років перевищив 315 мільйонів примірників. Видавцем був редакційний колектив, оформлений як власник. Державних дотацій видання не отримує в зв'язку із законодавством про незалежність ЗМІ.